міські обранці вирішили долучитися до Всеукраїнського дня вишиванки. Та й справді сесійна зала виглядала як виставковий зал. Далі депутати перейшли до офіційної частини. Доволі активним був депутат Роман Дячук. Він спочатку підняв питання будівництва багатоярусного паркінгу у середмісті, а потім звернувся до міського голови із запитом щодо громадських вбиралень. Спільних туалетів – це проблема. І для мене, людина, яка дізнає відношення до фізичної культури, до спорту, було дивиною звернення моїх колег, коли за бюджетні кошти в новому, в минулій каденції були капітальні ремонтовані туалети на стадіоні «Юніс». Чудова робота. А сьогодні вони закриті, і для них поставлений такий дерев'яний відходок, яким користуються наші діти. Міський голова одразу ж дав доручення владнати ці питання. Виконавчі влади дають доручення не дотримуватися крайніх термінів, всі ті там на відповіді, не тільки відповіді, бо що можливо, багато звичайно завдань, які можна зробити дуже швидко. Також на засіданні говорили про внесення кандидатів до книги пошани міста Коломиї, про присвоєння Іванівецькій гімназії імені Михайла Вишиванюка. Загалом депутати обговорили 30 питань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».